Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події вівторка дивіться просто зараз. Розвантажить основну дорогу та з'єднає Запорізьку трасу із Південним мостом. У Дніпрі будують 7-кілометрову ділянку південного обходу. Збиратимуть та перероблятимуть небезпечні відходи. Попри зусилля влади та спротив громади, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів видало підприємству «Рокобан» ліцензію на діяльність. На варті цілодобово. У Дніпрі щодня 180 інспекторів муніципальної варти патрулюють міські парки, набережну та охороняють стратегічні об'єкти. Хай квітнуть і радують око. Дніпрян закликають берегти первоцвіти. І про це та інше більш детально. Кнопкодавству бій. Сьогодні депутати Верховної Ради вперше випробували нову сенсорну систему голосування. Відтепер робити це потрібно двома руками і тримати кнопки до завершення голосування. Тобто натискати сенсори замість відсутніх колег буде неможливо. Порозумітися із новацією в нардепів вийшло не одразу. Навіть зареєструватися на пленарному засіданні вони намагалися кілька разів. Аби народні обранці второпали, як працює нова система, провели кілька тестових тренувань. Шановні колеги, підготуйтесь, будь ласка, до тестового голосування. Це не сигнальне, це тестове, тому що ми не дивимося закон. Одне прохання проголосувати «за» для того, щоб було видно, хто в кого працює, хто не працює. За 218. В Україні з'явиться муніципальний кодекс, аби врегулювати стосунки та чітко розподілити обов'язки між центральною владою та місцевою. Відповідний указ наприкінці лютого підписав президент Володимир Зеленський. Нову редакцію закону про місцеве самоврядування обговорили 1 березня на нараді з представниками Кабміну, народними депутатами та очільниками міст. У ній взяв участь і очільник Дніпра Борис Філатов. У своєму відеозмерненні він наголосив, поява муніципального кодексу дозволить створити чіткі правила гри, найперше у фінансових питаннях. Поспіхом ухвалювати закон, що ризикує залишитися лише на папері, це не має жодного сенсу. Держава повинна передати непритаманні їй функції громадам, право екологічного контролю та адміністрування місцевих податків, геокадастр, інститут третейських суддів та створення муніципальної поліції безпеки. Все, що може бути якісно виконано на місцевому рівні, повинно залишатися там. Важливе логістичне рішення. У Дніпрі будують 7-кілометрову ділянку південного обходу. Вона з'єднає Запорізьку трасу з Південним мостом. Дорога дозволить транзиту рухатися в об'їзд Дніпра, а ще швидко дістатися аеропорту. Левову частину робіт виконують компанії «Автомагістраль Південь» та «Планета Бут». В епіцентрі будівництва побувала і знімальна група відкритого. У Дніпрі на південному обході кипить робота. Вже звели переправи для проїзду сільхозптехніки. У службі автомобільних доріг зазначають, шлях розвантажить основний напрямок. Роботи планують завершити за декілька місяців. Осталась гідроізоляція. Після гідроізоляції мостового полотна останеться уложити асфальт. После этого заварить перильное ограждение и смонтировать кольцо-отбойники. Зводяться шляхопровід понад дорогою, що веде до аеропорту. Переправа завдовжки понад 30 метрів, кажуть підрядники. Будівництво на ділянці від межі Дніпра до проїзної частини залізобетонного шляхопроводу через вулицю Мільмана тільки-но розпочалося. Наразі тут монтують опорні конструкції, незабаром пробуватимуть свердловини для опор майбутнього шляхопроводу. Ну, матеріали які моста? Железобетонні балки длиною 33 метри. В основному зборний железобетон йде, железобетонні конструкції, які збираються на місці. Часть ми будемо бетонувати непосредственно по місту, часть буде привозна і збиратися.
Балки теж на заводі зготовлюються в Києві, сюди буде доставлено автомобільним транспортом. Дорога буде двосмуговою. Вздовж планують встановити сучасне освітлення. Плануємо тільки згідно нормативних актів, тільки підсвітку літосвітильниками. Тобто це і передбачає, що у нас і безпека руху буде на якісному рівні, і більш тривалий термін експлуатації цього освітлення. Зводити об'їзну дорогу навколо Дніпра розпочали ще у 2012 році. Однак через брак коштів роботи заморозили. 2018 року будівництво поновили. Зокрема, спорудили шляхопровід на перетині з автодорогою Н-08 Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь. Цьому зраділи водії. Удобні буде в плані того, що, мабуть, грузові машини всі пійдуть по ній і розгрузиться город. Чим більше дорог, тим краще, тим більше хороших дорог, качественних. А якщо нема дорог, то, зрозуміло, плохо. А якщо є дорога, то я вважаю, це добре. Загалом будівництво південного обходу Дніпра поділене на 12 окремих ділянок. На будівництво всієї магістралі планують витратити понад мільярд гривень з держбюджету. Завершити нову трасу планують вже до кінця 2023-го. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Маленькими кроками до безпечного міста. Таку назву має у Дніпрі муніципальна програма з оновлення та покращення дорожньо-транспортної інфраструктури. Починаючи з 2019 року, у місті встановлюють металеві бар'єрні огородження на магістралях, замінюють та облаштовують додаткові дорожні знаки, наносять стійку розмітку, а крім того, на дорогах з'являються нові світлофори, відбійники, а на вулицях – сучасне зовнішнє освітлення. Один з таких прикладів комплексного оновлення – реконструкція нового мосту, де, крім всього іншого, встановили залізобетонні огорожі. А задля безпеки пішоходів у Дніпрі збільшили кількість лежачих поліцейських та поступово облаштовують острівці безпеки. Уже год, да, пройшов, як після капремонту. Були случаї лобового столкновення на мосту, нету. Якщо є від аварії, то это только по ходу движения, по невнимательности водителя. Или резко тормознул, и соответствующий водитель не увидел. А так безопасность намного лучше стало. В 2019 році встановлено 5008 метрів погонних по вулиці Набережний Заводський. У 2020 році встановлено 8050 метрів. Це вулиця Маршала Малиновського, Набережна Перемоги і вулиця Запорізьке шосе. У 2021 році планується встановити 6200 метрів. Це буде проспект Слобожанський і вулиця Набережна Заводська. У Дніпрі продовжують встановлювати сучасні зупинки. Кожна має захисні елементи, обладнана спеціальними стовпчиками та урнами-відбійниками. Такі бар'єри не дозволяють автівкам заїхати на зупинки та покалічити пасажирів, які чекають громадський транспорт. Окрім того, комплекси зручні для людей з інвалідністю. Зараз у місті вже 160 таких зупинок. Цьогоріч планують встановити ще зо два десятки. В цьому році ми також плануємо встановити близько 18 зупинок по заявам від мешканців нашого міста. Якщо вистачить фінансування, то ця кількість буде збільшена. Загалом заяв у нас зараз надійшло на близько 120 зупинок по місту. Цілодобово на варті порядку. Охороняють від вандалів комунальну власність, борються з нелегальною торгівлею. Співробітники муніципальної варти співпрацюють з поліцією, з податковою, а також з усіма департаментами та структурами міськради. Зараз тут 180 інспекторів. Щодня вони патрулюють міські парки, набережну, центр Дніпра та охороняють стратегічні об'єкти і споруди. Про робочі будні працівників муніципальної варти розкаже наша Юлія Демченко, яка побувала з ними на патрулюванні. З самісінького ранку інспектори муніципальної варти отримують завдання на день. Одні патрулюють пішки, інші – на авто. В кожного свій маршрут. Маршрут номер 4, маршрут номер 5, маршрут номер 6. Перед виїздом інспекторів обов'язково оглядає лікар. Він запевняє, випадків, щоб хтось отримав недопуск до роботи, не було. Міряємо тиск, міряємо, вважаємо пульс. Записуємо все в журнал. Сергій Коцер разом із напарником сьогодні приїхали патрулювати сквер Прибережний. У муніципальній варті чоловік служить вже 3 роки. За цей час, каже, і вандалізм доводилося попереджати, і заявляти про вже скоєні правопорушення. На місце зазвичай викликають поліцію. Якщо ми фіксуємо факти вандалізму, ми можемо затримати
до приїзду поліції. А що Сергію повідомляють диспетчери, на дитячому майданчику чоловіки розпивають алкогольні напої. Він з напарником вирушає на місце. Вмовляти порушників залишити територію не довелося. Ці йдуть геть одразу після зауваження. Це дитячий майданчик та інші площі, вулиці та перехрестя Дніпра гарно видно на моніторах у ситуаційному центрі. По всьому місту встановлена майже 1000 відеокамер. Електронні очі транслюють відео онлайн. Переглядають його співробітники центру і оперативно передають інформацію інспекторам муніципальної варти. Оце є наші локації, на яких ми бачимо. Бачите, вони всі підписані. Були випадки, коли людині ставало погано і чомусь ніхто... не підходив туди, підходили наші піші патрулі, бачили, якщо людині погано, їм була надана перша домедична допомога і викликана швидка допомога. Утім, кажуть, не лише вандалізм та дрібні правопорушення, попереджають інспектори муніципальної варти. Вирушаємо з ними до одного з ринків Дніпра. Там знайшли алкогольну продукцію без акцизу. В одного з підприємців не було й дозволу на продаж оковитої. Тож до цих торгових об'єктів завітали вже з представниками податкової та поліції. Получається, весь товар, який не має відповідної ліцензії. Саме ліцензія на тютюнові вироби та алкогольні напої. Були скарги на даний торговельний заклад. Нашим співробітникам здійснено закупка товару алкогольного, алкогольних виробів. Купивши даний товар, ми пересвідчилися, що на ньому відсутні марки акцизного податку. Буде направлено вилучений товар на експертизу. Після експертизи вже буде вирішуватися питання щодо направлення зазначених матеріалів до суду. Кожне п'яте правопорушення, яке вони фіксують, кажуть представники муніципальної варти, стосується правил продажу алкоголю та тютюнових виробів. Торік разом з представниками поліції вони вилучили майже 2000 літрів міцних алкогольних напоїв та понад 2500 літрів вина. Склали більше ніж 5 сотень протоколів за порушення правил благоустрою та понад сотню за порушення правил карантину. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Обшук просто неба. У Дніпрі працівники патрульної поліції під час чергування обшукали журналістку одного з місцевих телеканалів, яка разом з чоловіком прогулювалася вулицею Софії Ковалевської. Причину пояснили так. На сусідній вулиці в одного з мешканців вкрали телефон, а її чоловік підходить під опис грабіжника у темному верхньому одязі. Чи правомірними були дії поліціянтів, з'ясовувала знімальна група «Відкритого». И вы стали нас обыскивать. Это обшук. У Дніпрі журналістку одного з місцевих телеканалів Марину Дудник та її чоловіка на вулиці зупинили патрульні. Начебто прикмети чоловіка співпали з прикметами грабіжника, який на сусідній вулиці поцупив мобільний. Трапилося це на вулиці Софії Ковалевської, де прогулювалася пара. Патрульні почали обшукувати подружжя, однак раптово замість телефону стали шукати заборонені речовини. Посмотрите, что вы хотите? Посмотрите сумочку моей жены. У вас немає заборонених предметов? Яких заборонених? Вообще немає. У меня вообще нет. Яких? Заборонених хобі в Україні. Ми вже в книгу подійшли. Куди ми ще повинні подійти? Перевіряли кишені та вміст сумки. Це обурило подружжя. Далі. Надалі. Нічого немає в кишенях. Ні. Руки уберіть, будь ласка. 34 статті. Написаю статті. Має. Вона має... Брані рука, рукою. Ні. Вона може достати з кишені. Смотрите, кишені пусто. О, тепер вона сама перевіряє. Потім один з патрульних став погрожувати, розповідає дніпрянка. Мовляв, якщо вони оприлюднять зняти відео, їх з чоловіком звинуватять у розпиванні алкогольних напоїв у громадському місці. Заходите в п'яному вигляді, в громадському місці. Я п'яний? Розповідайте, так. Ви зараз знаходитесь в п'яному вигляді. А хто вам сказав, що я в п'яному вигляді? Я вам говорю. А ви що? Від вас запах алкоголю. Ми що, ви експерт? Що значить експерт? Якщо людина п'яна, вона п'яна. Нічого не знайшовши і не вибачившись, поліціянти просто сіли в машину та поїхали, кажуть потерпілі. Моїм першим таким кроком було оприлюднити цю ситуацію, щоб люди не були в ілюзії, що на добре освітленій вулиці, по якій їздить патруль, який повинен зберігати спокій, порядок, люди почувалися безпечно. Це не так вияснилося. У патрульній поліції, кажуть правоохоронці, мали право зупинити людей на вулиці та провести поверхневу перевірку. Однак подробиці інциденту поки не коментують. Зараз спілкуються із патрульними, із командирами щодо цієї події, чи насправді все було в межах
так би мовити, законодавства і етичних якихось норм. Адвокати, в свою чергу, наголошують, поліціянти не мали достатніх підстав для такої поведінки. Щоб провести обшук, людину треба спершу затримати та скласти протокол. Обыск осуществляется обязательно в присутствии хотя бы двух понятых, и обыск может производить лишь лицо соответствующего пола субъекта, которого обыскивают. Поскольку ничего не происходило, просто остановилась патрульная полиция, вышла из машины, остановила людей, произвела обыск, села в машину и поехала дальше, является абсолютным самоуправством и незаконными действиями. Эксперты радят, если вы потрапили в аналогичную ситуацию, вмикайте фото та відеофіксацію і здіймайте халас, щоб були свідки. А потім звертайтеся до юристів. Вікторія Вахрушина, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Розслаблятися не варто. Кількість нових заражень коронавірусом у світі знову зростає, вперше за останні півтора місяці. Про це заявив гендиректор Всесвітньої організації охорони здоров'я Тедрос Гібрейсус. За його словами, збільшення кількості інфікованих спостерігають повсюди, окрім Африки та країн на західному узбережжі Тихого океану. Керівник ВООЗ каже, це сталося через послаблення карантинних обмежень та розповсюдження нових мутацій ковіду. Відтак, прогнозувати перемогу над пандемією до кінця 2021 року передчасно. Тому вони закликають країни не послаблювати карантин, бо сподіватися виключно на вакцинацію ще зарано. Плюс 206, скільки нових хворих на COVID-19 виявили на Дніпропетровщині за минулу добу. В антилідерах Дніпро в місті виявили 150 інфікованих. Загалом в Україні минулої доби зафіксували понад 5300 нових заражених, найбільше захворілих в Івано-Франківській області. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він також закликав українців долучатися до вакцинації та не зважати на фейки, які поширюють довкола AstraZeneca. Нагадаємо, в Україні щеплення від корони вже зробили більш як 3000 людей, а всю важливу інформацію про вакцинацію від коронавірусу можна знайти на інтернет-порталі vaccinacia.covid.gov.ua. На ньому збирається вся офіційна інформація щодо ходу кампанії вакцинації в Україні, розміщені просвітницькі матеріали, офіційні і достовірні відомості про вакцини, на які очікує країна, відповіді на найбільш поширені запитання. 44 тисячі українців за один день. Саме стільки людей записалися в чергу на вакцинацію від COVID-19. З них майже 38,5 тисяч онлайн за допомогою застосунку «Дія». 5 з гаком тисяч через портал та 671 людина через контакт-центр МОЗ. Нагадаємо, стати в чергу може кожен бажаючий, але першими вакцинуватимуть медиків. В Україні запрацював калькулятор вакцинації. Додаток, який створив інженер Валентин Туков, базується на рекомендаціях, опублікованих українським урядом. Інструмент враховує вік, рід занять, попередні хвороби, інші чинники і обчислює, скільки людей стоїть в черзі на щеплення перед вами. Згідно з додатком, середньостатистичний українець, який не є в групі ризику, не працює в медичній або соціальній сфері, має шанс безкоштовно вакцинуватися не раніше березня 2022 року. Квіти, сонце та авітаміноз. З приходом весни люди починають жалітися на погане самопочуття через брак вітамінів. Однак медики все заперечують. Кажуть, авітаміноз – це не що інше, як міф. Така сезонна недуга зустрічається зрідка і страждають на неї переважно хворі на анорексію. А дефіцит корисних елементів правильно називається гіповітамінозом. Найбільш обережними слід бути вагітним. У цей період жінки потребують вдвічі більше вітамінів і такі симптоми, як сухість та лущення шкіри, ламкість нігтів і волосся, слабкість та біль у м'язах – причини звернутися до лікаря. Він не лише порадить, як правильно харчуватися, а й визначить, якого саме вітаміну не вистачає майбутній мамі. Хочеться відмітити про такий мікроелемент, як йод, оскільки він необхідний в незначних кількостях для організму, але він має дуже серйозні наслідки недостачі, особливо у вагітних, оскільки він впливає на розумову активність плоду розвиваючого,
плоду, і також в цілому на взагалі функціонування всієї щитовидної залози у вагітної жінки. У Кам'янському б'ють на сполох. Попри зусилля влади та активний спротив громади, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України таки дозволило підприємству «Рокобан» відкрити виробництво в одному з районів міста. Міськраді кажуть, громадських слухань не провели, висновки експертів проігнорували. Проте вони не сидітимуть, склавши руки, і вже розпочали позовну роботу та домагатимуться скасування виданого «Рокобану» дозволу. З «Рокобаном» у Кам'янському воюють не один місяць, а все через дозвіл на роботу, який підприємство видало Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Місцеві виступили категорично проти, навіть мітингували під стінами відомства у Києві, бо «Рокобан» планував збирати, зберігати та утилізувати небезпечні відходи. І не в столиці, де підприємство зареєстроване, а в Кам'янському. Однак, попри зусилля влади та громади, воно все одно отримало ліцензію на господарську діяльність. Причому «Рокобан» навіть не має угоди на оренду землі, де розташовані його виробничі потужності. То есть волна протестов против предприятия. Собственник этой площадки написал письмо на «Рокобан» о том, что он разрывает с ним договор по земле и не желает дальше предоставлять ему площадя для его работ. И просит его убрать свое оборудование. «Рокобан» на данный момент он не платит ему аренду никакую, я свое оборудование не убрал. У департаменті екології та природних ресурсів підкреслюють, видача таких ліцензій виключно в компетенції профільного міністерства. Згідно чинного законодавства, подібні дозволи дає міністерство. Передує такому дозволу ряд заходів, таких як громадські слухання, узагальнення деяких пакету юридичних документів та всього іншого. То у нас позиція стається незмінною і будемо працювати в тому ж напрямку, готувати відповідні листи. Висновки екологів проігнорували, аргументи влади не врахували, громадських слухань не провели, пославшись на карантинні обмеження, кажуть юристи міської ради Кам'янського. Натомість саме слухання – обов'язкова умова для отримання документу, що має назву «Оцінка впливу на довкілля» та ліцензії на виробничу діяльність. Міністерство не врахувало непроведення громадських слухань. Вони не врахували наші 295 аркушів непогодження, не врахували думку територіальної громади. Буде проводитись позовна робота з міністерством щодо скасування цього наказу про видачу ліцензії. Юристи міськради Кам'янського наголошують, вже розпочали позовну роботу і зроблять все, аби не допустити відкриття на території міста небезпечного виробництва. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Подбаймо про природу. Дніпрян закликають не збирати і не купувати первоцвіти. Навесні починається активна торгівля цими весняними квітами. Натомість практично всі вони, а це майже 500 видів, у Червоній книзі України. Серед стрімко зникаючих рідкісних первоцвітів – проліски, сондрава, дикі тюльпани, шафрани, а також цибуля, ведмежа. Їхній продаж. Порушення закону, кажуть у міській раді Дніпра, тому зараз інспектори комунального підприємства «Благоустрій» щодня ходять у рейди. За 2,5 тижні зафіксували понад сотню випадків незаконної торгівлі первоцвітами. В случае обнаружения этих предпринимателей, которые пытаются торговать первоцветами, мы в первую очередь вызываем полицию. Полиция уже составляет протоколы о нарушениях. И изымают этот цветок. Штрафы сегодня составляют от 340 гривен до 1360 гривен. При зривании стебла с тремя квітками гине 45-60 стебел рослини. Щоб виростити повноцінну дорослу квітку з насіння, необхідно 7-8 років. У Дніпрі об'єднають два виші. Дніпропетровський регіональний інститут державного управління стане одним з підрозділів Дніпровської політехніки. Постанову про реорганізацію Національної академії державного управління при президентові України та його регіональних філіалів ухвалили в Кабміні. В документі зазначили, регіональні інститути приєднають до інших місцевих вишів. Така доля чекає на університети, що у Дніпрі, Одесі, Харкові, Львові та Києві. Для чого потрібно таке об'єднання? В документі не зазначають, немає зараз інформації про те, чи зміниться штат співробітників, об'єм фінансування та чи перейменовуватимуть об'єднані вище. Не знаю цього і в Дніпровській політехніці, де має з'явитися новий підрозділ.
Ми чекаємо, перш за все, відповідного положення, яке буде підготовлено Міністерством освіти, рішення Міністерства освіти, яке визначить, яка буде структура. На цьому у мене все. А більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!